Декілька разів ми вказували нашим депутатам місцевих рад на тому, що в цьому році буде впроваджувати така потрібна реформа з оптимізацією закладів освіти і охорони здоров'я. Це новина? Ні. У нас за 25 років понаплодилося стільки вищих учбових закладів, стільки нема в Європі загалом. Розумієш, що Міністерство освіти, сфери управління якого є державні заклади, має право на їх оптимізацію і об'єднання. І це їх рішення. І його треба виконувати. І це не годівнички і не крісло деяких чиновників, які всілися в ці крісла, сидять понад 20 років і не можуть відти випасти. Студентів це жодним чином не буде торкатися. А до речі, скажіть, будь ласка, студентство пояснили, що за ті гроші, які вони заплатили за у навчання в тому закладі, вони отримають диплом більш рейтингового вищого учбового закладу. Перепрошу, така правда. Рейтинги показують, що ЧНУ кращий рейтинг має в Україні, ніж БДФУ. Так воно є. То чому ж ні? Хто знов почає розпалювати в суспільстві і в студентському середовищі такі, з такими закликами, що нас закриває? Ніхто нікого не закриває. Всі вони отримують дипломи кращого учбового закладу. І в мене є вихід. Також я запропонував, і от зараз вам скажу, що давайте, це вже було зроблено в стінах нашого університету, створимо інститут економіки на базі ЧНУ і БДФУ. Звертаюся до студентства, що воно провело відкрите, прозоре, анкетування, опитування, анонімне. Як вони зможуть? Вони ж креативні, молодь в нас, Фейсбук, будь ласка. З фактами корупції у викладацькому складі. І ті найкращі викладачі, які пройдуть це опитування, це кастинг, можна так назвати, вони підуть на роботу у новий інститут. Це лише стосується питання прядка і крісла, в яке він вріз. Перепрошую, всі знають. А про що тоді пікетували студенти в 2005 році? Забули про це? А ми забули, коли він закрив, зачинив двері, і студенти не могли вийти на вулицю і сказати своє ставлення до Майдану. 2 роки назад. А тепер він виводив в гриб, виводить на вулицю, щоб захистити своє місце. Це не його місце, це державна власність. І ніхто, як можна назвати рейдерством, коли це державна установа, державної власності, і продається державному закладу також. Це важкі, але дуже потрібні реформи. І це яскравий приклад.